Ейфелевій вежі 130 років. За цей час залізна леді, як її називають парижани, стала візитівкою французької столиці. 324-метрову вежу, споруджену за проєктом Густава Ейфеля, відкрили 1889 року до Всесвітньої виставки. Звели її за 2 роки, 2 місяці і 5 днів. Рекордний для тогочасних технологій час. Щороку найвідоміший символ Парижа відвідують 7 мільйонів туристів. Вона унікальна, хоча б тому, що зроблена із заліза. І це символ Парижа, який можна побачити чи не з кожного куточка міста. Це символ, він презентує Францію. Улюблена пам'ятка. Це видно із кількості туристів довкола. Це місце, яке дає вам змогу відкрити увесь Париж.